Один український військовий загинув на сході минулої доби. Боєць підірвався на вибухівці неподалік Пісків під Донецьком. А напередодні на Маріупольському напрямку снайпер поранив нашого сапера. Загалом зафіксовано 15 ворожих обстрілів. Бойовики активізувалися на Луганщині, стріляли по Щастю, Станиці Луганській та Кримському. З передової репортаж наших кореспондентів. 120-й калібр, тому що, бачите, вирвало більше, набагато більшу яму і повиривало коріння. Позиції на Світлодарській дузі навпроти окуповане Дебальцеве. Наші бійці ворожих обстрілів не ігнорують. У разі небезпеки відкривають вогонь у відповідь. Буває, що не з того, не з цього просто починається обстріл з БМП, і ми вже починаємо відповідати, тому що йде загроза особовому складу. Ми працюємо там ДШК, не ДШК, БМП, не БМП. Ну і працюємо максимально на знищення вогневих позицій, не трачу багато БК. Нам показують наслідки нещодавнього мінометного обстрілу. Міни падали довольно щільно. Вирішили перевірити, як ми спимо, чи міцний в нас сон, і взагалі, наскільки ми готові до такій годині, 4-й годині ранку. Ну, після обстрілу нами було повідомлено наше вище командування, і їм була дана відповідна відповідь з такої ж адекватної зброї. Після цього вони не обстрілювали вже більше нас. А ще бойовики постійно укріплюють оборону. Відкритися там устраюються, копають, ведуться спокійно. Оборудовуються, бліндажі строять, такі от, з бойницями, укриті позиції, перекриті щелі. Докапуються, передню лінію там укріпляють, хорошо. До найближчої 1200, так до 1,5-2 кілометра. Крім того, противник майже щодня використовує безпілотники відразу по 3-4 одиниці, ніби до чогось готується. Руслан Сміщук, Євген Пахольчук, Ігор Шепет. Новини, телеканал Інтер.